Кіровоградців штрафуватимуть за неприбране сміття. Про це попереджає спецінспекція. Нині інспектори перевіряють, чи чисто на території комунальних закладів, приватних підприємств та приватного сектору. Звітують, підприємства добросовісно ставляться до прибирання, на відміну від власників житлових будинків. Усіх кіровоградців закликають долучитися до місячника з благоустрою. До кінця квітня на міському сміттєзвалищі непотріб прийматимуть безкоштовно. У цей період спецінспектори особливо прискіпливі. Для мешканців, які домоволодіння свої не прибирають, прилеглі території, паркани не ремонтують, не фарбують, номерні знаки не чіпляють на свої домоволодіння. Значить, є штрафи, передбачені законодавством, від 340 гривень до 1360 гривень. На керівників підприємств, установ, організацій, а також приватних осіб, штрафи там більше, від 750 гривень до 1700 гривень.